Наймолодший з існуючих у виші факультет рибного господарства та природокористування увібрав традиції наукових шкіл і найсучасніші технології підготовки спеціалістів за 5 напрямками. Це водні біоресурси та аквакультура, екологія та технології захисту навколишнього середовища, лісове господарство та садово-паркове господарство. Єдиний факультет аграрного університету, який надає студентам можливість отримати подвійні дипломи. Наш факультет – це єдиний факультет в університеті, де студент може отримати подвійний диплом. Тобто, одночасно з закінченням бакалавратури Херсонського державного аграрного університету отримати ще один диплом Республіки Польща європейського зразку. Факультету, хоч і 20 років, виникла наукова школа не на порожньому місці. Кафедра водних біоресурсів та аквакультури працює вже 40 років. Є найстарішою в Україні в розвитку галузі рибництва. Викладачі і студенти цього напрямку не засиджуються в навчальних аудиторіях. Для них дослідження в полі, вірніше, у всіх найближчих водоймах, щоденна справа. Разом з викладачами проходять практику на рибовідтворювальних заводах, задіяні в таких наукових експедиціях, які стосуються екології Дніпра, визначення рибопродуктивності водоймів, постійно знаходяться на технологічних процесах при інкубації корупових видів риб на наших рибовідтворних заводах. Зараз ми інтенсивно займаємось дослідженнями з вирощування таких делікатесних цінних молюсків, як чорноморська мідія. Також наш студент Пігулевський Андрій, який започаткував такий бренд «Устриці Скіфі», і разом з нашими студентами працюють на Тельгульському лимані з технологією вирощування тихоокеанської устриці. Тобто роботи дуже багато, і ми, на жаль, не маємо достатньо рук, достатньо допомоги, яка нам би цю роботу робила би краще. І, звісно, ми запрошуємо до наших лав таких студентів, які хочуть присвятити своє життя, своє майбутнє саме таким роботам. Ще один бонус для студентів – факультет відповідає сучасним тенденціям освіти, можливість навчатись і працювати. Віднедавно діє система дуальної освіти. Тобто студент, ще навчаючись за студентською лавою, має змогу на підприємстві профільному отримувати зразу практичні навички. І як тільки отримує диплом, якщо він себе гарно зарекомендував, він може бути працевлаштований в тій же організації, де він проходив практику і на таких от засадах дуальної освіти. Польові дослідження та наукові експедиції – це не вся практична робота студентів та викладачів. У науково-дослідницькій лабораторії перспектива аквакультури зараз вирощуються тропічні види гідробіонтів. Так, один з студентів 4-го курсу займається розведенням австралійського рака. Дослідження захопило з перших курсів його і подальшу долю планує він пов'язувати з наукою. Мені подобається ця спеціальність, тому що я з дитинства люблю природу, я завжди знаходився поблизу річок, водойм, мені це було до вподоби. І тому, коли стало питання, де я хочу навчатися, я вибрав аграрний університет, тому що лише в ньому є така спеціальність на півдні України. Мені дуже цікаво займатися цим, тому що коли ти маєш змогу доторкнутися до природи, це завжди інтригує, тому що ти себе почуваєш якимось богом, тому що ти створюєш нове життя, нову популяцію, припустимо, раків. Анастасія доглядає за гігантськими равликами. Африканські наземні молюски – екзотичний вид. Потребують певної температури, вологості повітря і раціону. З дослідження умов вирощування ахатин третьокурсниця розпочала свій шлях у науковій діяльності і планує його продовжувати. Ці равлики відомі тим, що у них їстівне саме м'ясо, оця нога. Також в їжу використовують їх ікру. Її засолюють та продають дорожче навіть, чим червону та чорну. Вона дуже рідкісна, тому що кожна самка дає біля 100-250 ікринок, які в сумі будуть грам 100. Тому 100 грам продають доларів за 300. Так. Ці равлики також використовують в косметології, тобто їх слиз використовується у різних масках та косметичних процедурах. Тут у лабораторії ми досліджуємо їх раціон живлення за допомогою експериментів та дослідів.
Займатися власними дослідженнями під керівництвом викладачів кафедри мають змогу студенти всіх спеціальностей. На кафедрі діють наукові та науково-дослідні лабораторії, працюють більше 30 висококваліфікованих вчених. З перших місяців навчання у виші студент може обрати свою тему досліджень і долучитись до діяльності наукових шкіл. В нас є дві потужні наукові школи. Це школа екології та охорони навколишнього середовища та школа водних біоресурсів та аквакультури, які можуть похвалитись вже багатьма захистами докторських та кандидатських дисертацій з відповідної тематики, яка допомагає більш якісніше доносити науковий матеріал нашим здобувачам. Доторк до природи забезпечується у самих приміщеннях факультету. У величезному акваріумі живуть до 15 видів декоративних рибок. Доглядають за ними члени гуртка акваріумістів. Краса потребує щоденної роботи і знань. Це вона зовні така красива, з красивими рибками. Є достатньо потужною аквакультурною установкою з достатньо потужним обладнанням, яке дозволяє цим рибкам, як бачите, комфортно існувати. І, власне, для відвідувачів воно з цього боку видно. Для нас в основному робота полягає, так би мовити, з внутрішнього боку, де є обладнання, яке вимагає кваліфікованого обслуговування, яке вимагає відповідних зусиль. І для цього задіяні як спеціалісти кафедри, так і студенти, які це все виконують і забезпечують цей процес. На спеціальність екології та сталого розвитку йдуть студенти, які усвідомили свою відповідальність за майбутнє планети. Кафедра утворена у 2001 році і носить ім'я свого засновника, доктора сільськогосподарських наук, професора Юрія Пилипенка. Має наукову школу і лабораторію. Цю професію я вибрав ще для себе у 9 класі, та я зрозумів, що наразі у сучасному світі багато екологічних проблем, та я хочу це змінити. У Херсонському державному аграрному університеті надається всі можливості стати спеціалістом зі своєї професії, яку кожен студент сам вибирає. Кафедра екології та сталого розвитку готує фахівців за традиційною спеціальністю екологія та новою технологією захисту навколишнього середовища. Майбутні технологи-природозахисники проводять зондування ґрунтів та вивчають стан довкілля за знімками з супутника. Наші студенти якраз навчаються традиційним методом наукових досліджень, саме навколишнього середовища, так і новітніх методів, методи, які засновані на сучасних методах, саме дистанційне зондування Землі із застосуванням космічних знімків, роблять відповідні картографічні забезпечення і відповідно досягають і розробляють заходи щодо удосконалення стану навколишнього середовища. Кафедра лісового та садово-паркового господарства має свою історію. 1950 року була відкрита у сільськогосподарському інституті кафедра агролісомеліорації та лісівництва і працювала 6 років. Була відновлена у 1913 році. Студенти спеціальності лісового господарства і садово-паркового господарства можуть працевлаштовуватись і вже працевлаштовуються у державні підприємства лісового і мисливського господарства. Державне підприємство «Херсонлісозахист» є підприємцями, це розвиток малого бізнесу, який сьогодні є в тренді, це туристичний бізнес. Вчаться створювати прекрасне навкруги студенти цієї кафедри фактично з першого курсу. Вони разом з викладачами доглядають за дендропарком, який є об'єктом природно-заповідного фонду. Вся університетська зелена зона – справа їхніх рук. Сьогодні запущений проєкт парад тюльпанів. Ми доглядаємо за зеленими насадженнями не тільки дендропарку, а всього університету. А в нас їх близько 6 гектарів. Це багато, але й ми проводимо заходи і з догляду, і з відновлення, і з нових посадок. За 6 років створена наукова школа і лабораторія, в якій працюють студенти, захоплені можливістю виростити ліси, зробити наш край зеленим і комфортним. Спеціальність лісового паркового господарства, вона нова, дуже молода, їй всього 5 років. Це дуже актуально на даний час. Озеленення парків,
ну, частних територій. Це є для наших територій зараз ново, і спеціалістів дуже мало. Я би хотіла працювати або в лісному господарстві Цірюпинського лісхозу, Херсонлісозахист, або в майбутньому, мабуть, відкрити свою фірму ландшафтного дизайну та вже працювати та озеленювати міста наші. Молодий факультет рибного господарства та природокористування, який швидко розвивається і слідує всім новим тенденціям вищої освіти в Україні, запрошує до себе на навчання.